Війна триває. На Донбасі загострення і нові смерті. З ким, про що і якою мовою? Все про перший візит Зеленського до Брюсселя. Токсичне сусідство. На Рівненщині агрофірма труїть односельців разом зі шкідниками. В ефірі новин говоримо про події середи. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. У Переяславі Хмельницькому сьогодні попрощалися з 5-річним Кирилом Тляловим. Хлопчик загинув від кулі поліцейських. Трагедія сталася 31 травня. Патрульні в нетверезому стані стріляли по пляшках і поцілили в голову дитині. 3 червня Кирило помер у лікарні. На подвір'ї, де мешкав 5-річний Кирило, не проступитися. Попрощатися з малюком прийшли сотні переяславців. Сльози та скорбота. Швидко викликають родичам хлопчика, батьків тримають під руки, бабусю відкачують у машині. Труну з дитиною до цвинтаря несуть на руках. Процесія розтяглася майже на кілометр. З букетом троянд в останню путь Кирила проводжає одна людина в поліцейській формі. Заступниця начальника управління Нацполіції Київщини Майя Бреславська. Ніхто не вповноважував. З батьками я спілкуюсь. Відтоді, як виникла ця ситуація, і вони мене запросили бути. Остання панахида і проповідь священника. Панотець теж не стримує сліз. Це горе колихнуло не тільки якусь, знаєте, окрему купку людей. Не тільки наше місто, а, напевне, всю нашу країну. Частина обурена, частина співчуває, частина разом співстраждає людей. Тому що то є велике горе. Я не знаю, кожен тут з вас, хто стоїть, в тому числі і я, це не так просто тут стояти навіть. 5-річний Кирило Тлявов загинув від кульового поранення в голову. У вбивстві малюка підозрюють двох поліцейських, які заради розваги гатили з вогнепальної зброї по пляшках і влучили в дитину, яка гралася неподалік. Злочин викликав хвилю протестів у Переяславі-Хмельницькому та по всій країні. Люди вимагають справедливо покарати винних. Доказать не доказано. То есть, в принципе, все противозаконные действия выполнены уже, оружия нету, в отказ пошли. Все, попробуйте теперь доказать, кто на себя будет клепать, что я убил человека. Наразі підозрюваним колишньому співробітнику ДАІ Володимиру Петровцю та екс-беркутівцю Івану Приходьку суд обрав арешт на 2 місяці без права застави. Зброю, з якою вбили дитину, і досі не знайшли. Усі докази у справі правоохоронців збирають детективи Державного бюро розслідувань. Нині кримінальне провадження кваліфікують за статтею «Умисне убивство». Максимальне покарання – довічне ув'язнення. Ігор Левинок, Геннадій Анікеєнко. Новини телеканал «Інтер». Щоб уникнути конфлікту інтересів, усі матеріали справи Нацполіція передала до Державного бюро розслідувань. Його директор Роман Труба відзвітував. Вже допитали понад 20 свідків, провели слідчі експерименти і обшуки, але зброю так і не знайшли. За висновками експертів, стріляли з дрібнокаліберної гвинтівки. Є багато питань, є всі правові підстави для того, щоб надати відповідь під час проведення слідчих дій. Чи не було зроблено це умисно, чи працівники поліції умисно не мали намір приховати злочин, а можливо і працівники поліції, які можуть бути до нього причетні. Через убивство дитини поліцейськими міністр внутрішніх справ іти у відставку не збирається. Після засідання уряду він заявив журналістам, що не вважає цю ситуацію підставою для звільнення. Втім, додав, винні у смерті дитини мають бути покарані, незважаючи на їхні посади. Вчора я провів зустріч з родиною загиблого хлопчика. Люди прагнуть того, що і я прагну відповідальності. Справедливості, і ми наполягаємо на тому, щоб ця справа дійшла до суду в найкоротший термін, і відповідальність цих осіб була по вищій шкалі відповідальності.
Ще одна трагедія через необережне поводження зі зброєю сталася у Вільногірську на Дніпропетровщині. Два брати знайшли травматичний пістолет батька, почали ним бавитись і вже за кілька хвилин пролунав постріл. Старший брат влучив молодшому в голову і втік з дому. Поранений 7-річний хлопчик зараз в реанімації в одній з лікарень Дніпра. Медики кілька годин діставали кулю, операція пройшла успішно. За інформацією правоохоронців, документів на зброю у її власника немає. У відношенні ж до батька так відкрито кримінальне провадження за першою частиною 263 статті Кримінального кодексу України. Це незаконне зберігання зброї. Зброя не зареєстрована, зброя вилучена та доправлена на експертизу. Були накладені шви на внутрішні на м'язи, мімічні м'язи були всі збережені, були відновлені. Та були відновлені м'які тканини обличчя. Ми все зробили для того, щоб зменшити ризик повторних операцій. А в самому Дніпрі пара на підпитку влаштувала стрілянину з балкона багатоповерхівки. На щастя, ніхто не постраждав. Очевидці зняли це на відео і викликали правоохоронців. Стрільців затримали, доправили до відділку. В них вилучили мисливську рушницю 12-го калібру. Сусіди розповіли, що бешкетував колишній військовий прокурор. За такі розваги і чоловіковій жінці загрожує до 7 років в'язниці. На сході України загострення. Маємо втрати у війську. Напередодні там загинули двоє військових. Вони доправляли харчі на позиції об'єднаних сил, що біля Новоселівки 2. У вантажівку влучила протитанкова керована ракета, повідомляють у штабі. І ще троє армійців були поранені. Їх терміново евакуювали до мобільного шпиталю. А вночі по околицях Золотого 1 противник прицільно бив зі стрілецької зброї, зокрема й снайперської. Під час цього обстрілу наші захисники втратили ще одного армійця. Біля Талаківки, Водяного та Новогригорівки бойовики вели вогонь по наших позиціях з кулеметів і ручних гранатометів. За першу половину доби на фронті зафіксовано вже 5 ворожих атак. У Мінську стартували переговори тристоронньої контактної групи. Порядок денний Леонід Кучма напередодні узгодив під час зустрічі з представником ОБСЄ Мартіном Сайдіком. Другий президент України вже встиг зустрітися з президентом Білорусі Олександром Лукашенком. Той зауважує, що ставлення Білорусі до України не змінилося і сподівається на подальшу співпрацю. Нагадаю, Леонід Кучма знову очолює українську делегацію на мінських переговорах. Відповідне доручення в понеділок підписав Володимир Зеленський. Від керівництва Об'єднаних сил у переговорах бере участь заступник командувача генерал-майор Богдан Бондар. Володимир Зеленський завершив свій перший офіційний візит на посаді президента до столиці Євросоюзу. З ким зустрівся формально, а з ким без камер і про що говорили, розкаже Олена Абрамович. Очільники Єврокомісії, Європейської ради, дипломатичної служби ЄС та НАТО Володимир Зеленський провів зустрічі з усіма головними дійовими особами Брюсселя. Зустрічали його тепло, з обіймами. Українська тема – одна з головних у ЄС останні 5 років, і тут хочуть пересвідчитися, що новий український лідер підтримує визначений раніше курс. Для мене дуже символічно та дуже важливо, що мій перший закордонний візит відбувся саме до Брюсселю, до інституції Євросоюзу. Цими днями я відчув, що зустрічаюся з друзями та партнерами. За підсумками моїх зустрічей можу впевнено сказати, що Європейський Союз залишатиметься надійним партнером України на шляху створення нових історій успіху. Передусім, Володимир Зеленський пообіцяв перезавантажити політичну систему України, просякнуту корупцією. Дональд Туск зі свого боку нагадав про реформи, здійснені з допомогою ЄС за останні роки. Вільні та прозорі вибори – це найкращий приклад того, чого досягла Україна за останні роки. Попри такі виклики, як безпекова проблема, політична та економічна ситуація і постійні засіхання на території України та її цілісність. Туск запевнив, ЄС і далі надаватиме Україні підтримку – консультативну та фінансову. Зустріч з очільником Євроради була останньою у візиті Володимира Зеленського. А напередодні, після відвідин Єврокварталу та штаб-квартири НАТО, він поспілкувався із президентом Польщі.
Ми говорили про складні історичні проблеми. Я вірю, що президентська група експертів, яка була створена очільниками Польщі та України, могла б зустрітися і активно обговорити проблеми в наших двосторонніх відносинах і відновити дух правди. Ми сподіваємося на примирення та активну співпрацю. Після зустрічі з польським президентом Володимир Зеленський разом з ним вирушив на прийом від американського посольства. Там мав розмову зі старшим радником та зятем президента США Джаредом Кушнером. Кажуть, спілкувалися на різні теми – від питань безпеки до енергетики. А ще несподівано зустрівся із прем'єром Грузії Мамукою Бахтадзе. Виявилось, вони поселилися з ним в одному готелі. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Індар». Українські десантники приєдналися до найбільших цьогорічних навчань НАТО. Тренування «Cyber Guardian» пройдуть на території Румунії, Болгарії та Угорщини. Українські військові виконуватимуть завдання у складі румунського механізованого батальйону за підтримки міжнародних інструкторів. Армійські навички відпрацьовуватимуть близько 8 тисяч вояків Альянсу. Триватимуть навчання до 24 червня. Пентагон запевняє, як і раніше, зацікавлений у наданні військової допомоги Україні. І зміна влади в державі на це рішення не вплине. Про яку зброю, який бюджет йдеться, усе розповість Дмитро Анопченко. У 2020-му тільки в бюджеті американського військового відомства закладено 250 мільйонів доларів для військової допомоги Україні. Кошторис формували ще до президентських виборів. І від Пентагону у Києві, звичайно ж, хотіли почути запевнення, що зміна влади в країні на військовому співробітництві зі Штатами не позначиться. І такі запевнення зараз пролунали від чиновника, який у Міноборони США, за його словами, контролює одночасно 14 тисяч військових контрактів у 185 країнах світу – генерала Хупера. Ми дуже зацікавлені в сприянні новій українській владі, як було і за попередньої адміністрації, в упорі тій агресії, з якою вони мають справу. І ми працюємо над тим, щоб надати зброю, про яку вони просять, і над організацією тренінгів для української армії. Багато країн-партнерів закуповують зброю США власним коштом. Але для України Конгрес щорічно закладає ще й допомогу, до того ж вона зростає. У 2019-му це було 200 мільйонів, на наступний рік запланували на 50 мільйонів більше. І політика Пентагону сьогодні така, що будь-яку зброю, яка потрібна не для нападу, а для самооборони, можуть доправити Києву на його прохання. Більшість безплатно, за рахунок військового бюджету США, а частину Київ таки має придбати. Перелік на 2020-й все ще узгоджують. І тут генерал Хупер закликає всі країни-партнери США, зокрема й Україну, подумати передусім не про цей перелік, а про політику країни в цілому. Адже від того, в якому напрямку вона рухатиметься, і залежить, яка американська зброя їй потрібна. Зброя – це інструмент політики. Ми прекрасно розуміємо її важливість як для економіки, так і для національної безпеки, але насамперед – для політики. Ми співпрацюємо з країнами-партнерами, щоб досягти спільних цілей у сфері безпеки, але при цьому ми повинні бути впевнені, що все надане озброєння буде використане з відповідальністю. Консультації і щодо цієї оборонної політики, і щодо того, яка саме зброя необхідна Україні, а за моєю інформацією, у планах на наступний рік ще й нова партія джавелінів, Штати продовжать тепер уже з міністром оборони, якого призначить нова владна команда. І запевнень у тому, що її зміна на військовому співробітництві не позначиться, від Вашингтона дійсно чекали. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Сполучені Штати висунули ультиматум Туреччині через використання С-400. Поспред США при НАТО Кей Бейлі Хатчинсон в ефірі телеканалу CNBC заявила, Анкара має відмовитися від російських комплексів, якщо сподівається отримати американські літаки F-35. За її словами, Росія – головний суперник Штатів і НАТО, тож Туреччина не може мати озброєння, створене для протистояння американським ракетам. У Празі відбулася наймасовіша демонстрація від часів Оксамитової революції. 120 тисяч людей вийшли на вулиці з вимогою відставки прем'єр-міністра країни Андрея Бабіша і міністра юстиції Марії Бенешової. Акції протесту проти цих політиків влаштовують щотижня з кінця квітня. Поштовхом стало призначення на посаду Бенешової. На думку протестувальників, вона допоможе прем'єрові уникнути відповідальності за шахрайство з коштами ЄС.
На Рівненщині селяни повстали проти місцевого аграрія. Люди обурені, що агрофірма, яка взяла у них землі в оренду, тепер труїть їх. Адже після оприскування посівів хворіють і дорослі, і діти. Ситуацію з'ясовувала Сніжана Сидорук. Надія Бартош із села Пухова розповідає, усі троє її дітей майже одночасно почали кашляти. Діти хворіють. Кашель почався. Зараз мої діти знаходяться на амбулаторному дому лікуванні. Люди переконані, все це через оприскування полів, яке проводить місцева агрофірма. Був запах страшний. Геть тягнуло світи з поля сюди до нас. Так, в обідню пору. Кашля, йому всі от захрипає горло і тако ходжу. Зі схожими симптомами лише за травень до місцевої лікарні звернулося 40 дітей і стільки ж дорослих. Щоправда, без відповідних експертиз лікарі не можуть пов'язати захворювання саме з обробкою полів. Це симптоми, які підходять під різні захворювання, і під алергічні захворювання, і під вірусного збудника, а також можуть бути викликані дією хімічних речовин. Щоб це підтвердити, ми повинні зробити лабораторні аналізи, але, на жаль, у нас в лікарні такі аналізи не проводяться. У сусідньому селі Волошки техніку, яка приїхала кропити поля, люди просто заблокували. Звідси до хат менше, ніж 20 метрів. Трактор кропив, он тут, бачите, де я живу, де яка, де люди живуть. Люди скаржаться, про оприскування їх ніхто не попередив. Ось автомобіль. Поїхала. Ось машина, поїмна бочка. Сказали, що в бочці нічого немає. З неї витікає просто яд. На місце викликали поліцію. Надійшло два повідомлення від жителів села Волошки Рівненського району про те, що агрофірма оприскує поля надто близько до житлових будинків. За цими обома фактами триває досудове розслідування за частиною першої статті 239 Кримінального кодексу України, тобто забруднення або псування земель. Втім, у поліції кажуть, довести провину агропідприємства складно. І з цим погоджуються в Держпродспоживслужбі. Утім, наголошують, кропити поля близько до людських помешкань заборонено. Між обробленим полем і межою житлової забудови повинна бути санітарна зона. Тобто, якщо в нас є наземний спосіб обробітку, штанговий, то санітарна захисна зона повинна бути до межі житлової забудови 300 метрів. В агрофірмі, яка орендує паї в селах Рівненського району, підтвердили. Напередодні поблизу Волошок поля таки обробляли, але, запевняють, розприскували гербіциди, сертифіковані в Україні. Зараз ведеться внутрішня перевірка компанії з приводу наявності фактів порушення. Техніка працювала нашого підприємства. Так. Що, як було, чи було в той час дотримано температурні режими, але може і працювати і в денну пору за умови показників температури, вітер. В агропідприємстві пообіцяли селянам заплатити за шкоду у разі, якщо їхню провину доведуть. Тим часом у селах поблизу Рівного люди налаштовані рішуче. Техніку з хімікатами, кажуть, і надалі з паїв виганятимуть. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Річки всього світу забруднені антибіотиками. Такі результати дослідження Британського університету Йорка. Там проаналізували зразки води з водойм 72 країн. І в 65 виявили сліди антибіотиків. Хімічні речовини потрапляють у воду та ґрунт з побутовими відходами, а також через витоки з очисних споруд і заводів з виробництва ліків. Це призводить до появи надбактерій, стійких до впливу будь-яких препаратів. Найзабрудненішими визнали річки Азії та Африки. Велике прибирання влаштували волонтери в Японії. Понад 150 людей взялися очистити пляж у місті Еношіма. Саме там наступного року в рамках Олімпійських ігор відбудуться перегони на вітрилах. А ще так відзначили Всесвітній день довкілля. За 6 годин волонтери зібрали понад 100 кілограмів сміття. Найбільше було пластикових пляшок. Організатори Олімпійських ігор навіть влаштували змагання. Волонтерів поділили на групи, і тих, хто зібрав найбільше мішків, нагородили подарунками. Американський міні-серіал «Чорнобиль» прикував увагу всього світу до найбільшої ядерної катастрофи планети. Це неабияк підігріло інтереси іноземних туристів до української зони відчуження. Які враження закордонних гостей від місця, де мирний атом перетворився на вбивцю, знає Ольга Жидецька. Маю приємність повідомити, що ситуація в Чорнобилі стабільна. У плані радіації мені сказали, що це як зробити флюорографію. Ні, Чорнобиль палає.
Мільйони глядачів по всьому світу побачили чорнобильську трагедію саме такою. І тепер сотні закордонних туристів прагнуть на власні очі подивитися на місце, де 33 роки тому сталася трагедія, яка скалічила долі десятків тисяч людей. Туристичні агенції відзначають, іноземців, охочих відвідати Прип'ять, побільшало чи не удвічі. Чорнобиль – це таке місце, яке з одного боку отмережує, а з іншого викликає захват. Ви бачите, як природа відновлюється і відвоює свою територію. І це практично єдине місце в Україні, де ви справді можете зануритися в атмосферу СРСР. Іноземні гості боязково мірюють радіаційний фон дозиметром і з захватом спостерігають, як гід демонструє особливості радянського побуту. Щоб отримати газовану воду, кладете сюди монетку, натискаєте кнопку і берете склянку. Випивши, ставите назад, щоб інша людина теж могла скористатися нею. Туристів приголомшує і монументальність споруд, полишених людьми після вибуху на реакторі, що стримував вбивчу силу мирного атома. Це неймовірно. Коли бачиш ці порожні будівлі, таке враження, ніби спілкуєшся з людьми, які жили тут. Розумієш, що вони відчували, тікаючи звідси. Та найбільше дивує природа, яка клаптик за клаптиком відвоює покинуту людьми територію. Дуже сюрреалістично споглядати цей ізольований світ, де природа руйнує будівлі, дороги, де все просто розпадається на частини. Вартість екскурсії в минуле – близько 3000 гривень. Тур триває цілий день і об'єднує відвідини Прип'яті та місцевості, де радіаційний фон безпечний для людини. Наприкінці – обов'язкове вимірювання отриманої дози опромінення. Як показують прилади, загрози здоров'ю вона не становить. Дуже добре. Мої вітання. Ви в нормі. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Ще кілька зупинок і Україна. Світове прощальне турне групи «Кіс» триває. Напередодні легенди глам-року дали концерт у Берліні. Серед глядачів була і Тетяна Лугунова. На який концерт чекають черги фанів, здогадатися неважко. За футболками з назвою улюбленої групи, перуками та розфарбованим обличчям. Дехто, щоб прийти на останній концерт «Кіс» при повному параді, на зовнішній вигляд витратив більше, ніж на квиток. Ми готувалися кілька місяців. На все витратили десь по 150 євро. На одяг, взуття, на підборах. До слова, ходити на них не так і важко. А ця пара намагається пригадати, на скількох концертах групи вже побувала. 19, а може й 20. Ми тут трохи старші, то вже багато що бачили. Я їхній фан з першої ж хвилини. Вони особливі, не схожі на інших. Костюми, макіяж, шоу. Ну і, звісно, музика. У них не класичний хард-рок, а власний неповторний стиль. «Кіс» не підвели. Кілька годин шоу з феєрверками, спецефектами та найкращими композиціями за 46 років музичної кар'єри. Щоб попрощатися з фанами, музиканти обрали 20 хітів. Ще один виступ у Німеччині, далі Швеція, Фінляндія і Україна. Під час світового прощального туру «Кіс» приїдуть і до Києва. Це буде перший і останній концерт легендарної групи в Україні. До Києва «Кіс» привезуть таке саме шоу. Разом з музикантами приїде професійна команда, майже сотня людей і 20 вантажівок з обладнанням. Українські фани вже чекають з нетерпінням. Я поклонник рок-музики. А группа «Кіс» — это один из коллективов, с которых ну, вот все начиналось. Ну, если не все, то как минимум одно из направлений рок-музыки, так называемый глэм-рок, они, во всяком случае, были первыми, кто размалевал свои лица, кто вытворял какие-то несусветные вещи на сцене, у кого было большое шоу, костюмированное и так далее. Ну, то есть они, это что-то такое, вот как бы даже если ты не являешься поклонником группы «Кіс», то тебе все равно, ну вот как на событие, как на классику, да, тебе надо пойти. Піти 16 червня на стадіон Олімпійський. Тетяна Лугунова, Наталія Шумакова, Павло Лисенко. Новини, телеканал «Інтер». І на цю годину у нас все. Гарного вам вечора і до завтра.